У столиці під офісом Amnesty International активісти влаштували пікет. Вони вимагали від організації звіту про катівні на території Донецької та Луганської областей. Хочуть, аби представники організації дослідили ці в'язниці та надали інформацію про ситуацію. Більш детально про акцію розповість блогер, політолог та координатор проєктів Всеукраїнської молодіжної громадської організації «Спілка молодих політологів України» Олександр Верголяс. Це програма «Відкрита студія». Мене звати Влад Волошин. Приєднуйтесь до розмови. Я зайти, щоб попросити їх вийти, поспілкуватися. Amnesty International натомість робить якісь заяви дивні в бік української влади, звинувачує українську владу в тому, що вони не застосовують тортури. Це смішно. З огляду на наш звіт, тебе не існує, катування застосовувались до громадян України. На даний момент один громадянин Росії зараз утримується в таємних тюрмах СБУ. Це один із п'яти, хто нам відомий. Це люди, які сидять зараз в якихось підвалах, ми не знаємо де, без власне будь-якого обвинувачення. І це найгірше. Олександре, вітаємо вас в нашій студії. Давайте одразу будемо спілкуватися про те, з чого все починалось і взагалі, що це за катівні і в'язниці. Все почалось з того, що в серпні місяці Amnesty International та Human Rights Watch опублікували звіт про таємні тюрми, які знаходяться на території України, і де катують сепаратистів, причому катують, їх отримують на закон і таке інше. Відповідно, загалом цей звіт складається з двох частин. Перше – це про те, що йде порушення прав людини на території підконтрольної України і на підконтрольної. Але інтернаційна була підводка така, що акцентувалося лише на першій частині. Там назва цього звіту «Вас не існує». Я спершу цим зацікавився як людина, яка цікавиться, в принципі, інтерсійними війнами, інтерсійними операціями, і продивився в цей звіт, побачив, що в них відсутня будь-яка акцент на верифікацію, на підтвердження цих даних. Вся інформація, яку вони брали, це були зі слів очевидців, які там перебували начебто. Наприклад, коли вийшла передача на громадському, де пані Станко брала в нібито в'язня таємної в'язниці в СБУ в Харкові, він сказав, хто він, що він, що він насправді патріот України і таке інше. І через декілька днів миротворець провів своє власне розслідування і знайшли його акаунти в соцмережах, де побачили, що ця людина взагалі-то є сепаратистично налаштованою. Відповідно, має всі ознаки цього на своїй сторінці, там і фотографії, і таке інше. Це перше. Друге, що в той проміжок часу, який він нібито перебував у таємній в'язниці СБУ, він активно користувався соцмережами. Тобто там і по таймлайну було, і місця, які він фотографував, явно це був не запис, а відповідно до того періоду часу. І після цього, скажімо так, це мене зацікавило і дещо обурило, оскільки я ще мав інформацію про те, що друга частина фактично не опублікована, не отримала необхідного розголосу, і я вирішив, скажімо так, акцентувати увагу на тому, що, перше, ця інформація, яку вони брали стосовно катівень на території України, вона береться суто зі слів сепаратистів. Ці люди трошечки заангажовані, відповідно, вони зацікавлені в такій постановці питання. І друге, абсолютно відсутня інформація про те, що як катують і вбивають людей на Донбасі, в підвалах Луганська і Донецька. І аж доходить до того, що навіть на декілька тижнів тому був звіт ООН, який базувався на звіті Human Rights Watch та Amnesty International, і вони... Таких заяв там не було. Вони суто робили акцент на першій частині. І ще раз, яка повторюсь, вона заснована лише на словах сепаратистів. Ось. І ми вдвічі, це перша була акція під посольством Російської Федерації, друга була акція вчора під офісом Amnesty International, де ми підійшли навіть до офісу Amnesty і передали список всіх об'єктів, які знаходяться по ту сторону лінії зіткнення, що вони там перевірили. І відповідь на моє питання, звідки берете інформацію, пані Оксана, це директорка Amnesty International, сказала, що ми беремо інформацію від очевидців.
бо таємні тюрми на те й таємні, що туди ніхто не може потрапити. Відповідно, в них відсутній інструмент верифікації всіх цих. Як мінімум, дивним мені здається той факт, що можна з в'язниці писати пости у Фейсбуці. Ну, трошки є. І активно. Але взагалі, вам не здається ця ситуація дивною? От я просто зараз, цитата з звіту міжнародних правозахисних організацій Amnesty International і Human Rights Watch, українська служба безпеки незаконно утримує людей в секретних в'язницях Харкові, Маріуполі, Краматорську та Ізюмі. От. Це перша частина? Це так, да, це перша частина. Що стосується, і було інтерв'ю людини, яка нібито перебувала в Харківському СБУ. Наскільки я можу розуміти, що перше, є певні проблеми з перекладом, тому що, я так розумію, що малося на увазі СІЗО або ж місце тимчасового утримання. І оці місця тимчасового утримування було показано 1 вересня на екскурсії, коли був і голова Харківського СБУ, і взагалі СБУ 1 вересня 2016 року. І показали ці приміщення, які не передбачені, них неможливо тримати довго людей, чисто фізично, це перше. Друге, що, ну, з огляду на те, що ці будівлі побудовані доволі давно, вони доволі масивні, навіть там інтернет доволі такий важкувато зробити, плюс робити фотографії поза цим приміщенням. Тільки на цій першій частині акцент робиться у цих звітах? Інформаційно, так. Інформаційно, те, що перше казав, то що був звіт, взагалі, назва цього звіту вас не існує. Тобто, якби був би, наприклад, назва звіту про аналіз, право дотримання прав людини на території України та тимчасово непідконтрольних територіях, було б нормально. Якщо б ми казали, що ми не маємо об'єктивно можливості перевірити цю інформацію, даємо те, що ми знаємо. А вас не існує, це вони кого мають на увазі? Це було про тих людей, які нібито перебували в в'язницях СБУ. І це навіть слова, які дав охоронець одному з в'язнів, що вас не існує. Ви знайомились з свідченнями тих чи інших якби в'язнів. Так. От у вас є ті чи інші дослідження, я думаю, ви з нами поділитесь. І невідповідності. Але це зробимо буквально в наступній частині програми «Відкрита студія». Не перемикайтесь. Координатор проєктів Всеукраїнської молодіжної громадської організації «Спілка молодих політологів України» Олександр Верголяс є гостем нашої програми. Отже, Олександре, тепер про невідповідність свідчень. Кого саме, з ким ви спілкувались, або ж свідченнями кого знайомились? Я дивився свідчення, ті, що було в відкритому доступі, відповідно звіту Amnesty та Human Rights Watch. Те, що перше, те, що були певні. Перше, те, що вони, краще, вони були у тюрмах СБУ, яких просто фізично не існує в природі. А друге, те, що вони активно вели активне життя під час одного з періодів своїх там перебування. Третє, те, що сім'ї в'язнів, наприклад, на Сущенка, одна з людини, яка була Вакарук, Микола Вакарук, було проаналізовано сторінку його сина, і він каже, що сам Вакарук каже, що його нібито взяли СБУшники 7 грудня, якого чого числа. На сторінці його сина взагалі немає жодних постів про те, що начебто взяли його батька, а він лише питається про долю свого друга. Тобто, ну, знову ж таки, є певна невідповідність того, що відбувається. А це перше. Друге, що велика невідповідність, те, що йде повністю ігнорування реальних фактів катувань та фізичних страждань людей, які перебували в полоні у сепаратистів. Наприклад, те, що є реальний факт того, що мінімум в двох людей, які були патріотичні татуювання на руках, терористи їх просто відрубали. Угу. Цього не було вказано. Далі є те, що вухо відрізали. Далі те, що люди тижнями голодували, тижнями не отримували медичну допомогу, відповідно, вони втрачали кінцівки. Цих ситуацій доволі багато, і, в принципі, якщо придивитися відео обмінів полоненими, можна подивитися, в якому стані виходять сепаратисти і терористи, в якому вони візуально стані, тому що вони цілком здорові, нормально ходять своїми силами, і подивитися на тих, хто з тої сторони приходить. Вони є фізично або психічно зломаними. А чи існує звіт у цих організацій про таких в'язнів? Ні.
взагалі? Там, в тому звіті вказується про 9 людей, серед них історик, журналіст, яку десь півроку тому звільнили. От, але і там суто цивільні і все. Навіть якщо говорити про цивільних, то там не вказано жодного факту про те, що цивільних викупали з полону. Угу. Тобто це йде фактично де торгівля людьми. Це вже ніяк не входить в рамки захисту прав людини. 1 вересня очільник Служби безпеки України Василь Грицак заперечив існування таємних в'язниць СБУ. Зокрема, він додав, цитую, інформація про таємну в'язницю в Харкові не відповідає дійсності. Також голова СБУ зазначив, що Служба безпеки України діє виключно у правовому полі. Ну так, мені немає чого йому дати до цього слова. Ви вимагали звіти цих двох організацій по в'язням, які перебувають по ту сторону лінії розмежування? Ми були двічі, перша, у нас було дві акції. Перша під посольством Російської Федерації, друга під самим Емністі. І жодних з цих разів не було жодної реакції. Більше того, коли ми підійшли другий раз, зайшли в офіс Емністі і показали, дивіться, у нас є список, поскільки перевірте, вони не надали жодної інформації про те, що вони там проводять якусь там діяльність. Угу. Це все. А що ви ще вимагали, проводячи ці акції? В першу чергу, ми хочемо, щоб вони дивилися на це об'єктивно. Перше, це верифікація інформації з боку сепаратистів. І друге, щоб вони об'єктивно і ґрунтовно дослідили всю ситуацію стосовно людей, які перебувають в полоні сепаратистів. І ці всі матеріали вони давали в відкритому доступі, щоб або українська влада, або міжнародна спільнота мала можливість подавати до міжнародних судів та притягати цих людей до відповідальності. Тобто наразі вони була реакція Amnesty International на те, що на прес-конференцію Грицака, по-моєму, на позаминулого тижня, в стилі так, ми знаємо про ці вісім об'єктів, про ці вісім підвалів, і все. Тобто не було жодної реакції, що ми туди поїхали, ми там перевірили. Тобто, знову таки, ми це знаємо і все. Нам цього вистачає. З активістами СБУ якось зв'язувалися, щоб показати. Ви перебували там на місці, теоретично тих чи інших приміщень, про які йдеться? На жаль, я не був в цих об'єктах. Я мав, скажімо так, спілкування з представниками СБУ. Ну, кажу, вони там фізично людина має дотримати. Угу. Ну, плюс ще є дотримання і з боку прокуратури, в тому числі військової прокуратури, на дотримання законності дії Служби безпеки. Тобто, якби такий був би факт, то рано чи пізно воно десь би з'явилася ця інформація. Ми продовжимо нашу розмову за мить, буквально зробимо секундну паузу у програмі «Відкрита студія». Друзі, не перемикайтеся. Блогер та політолог Олександр Варголяс є гостем програми «Відкрита студія» в ефірі Чорноморської телерадіокомпанії. Третя частина. Ну і тепер поговоримо про активні дії, які намагатимуться залучати активісти для, скажімо так, закриття цього питання, чи що? Верифікації тих чи інших моментів. Що ви готові зробити? Ну, ми продовжимо далі свої заходи стосовно можливості збору інформації людей, які, від людей, які перебували в полоні, в тому числі і цивільних. І будемо кожен раз, кожну людину, яку ми питаємо, що вони, чи їх з ними сконтактувалися представники Емністі чи Кіма Наревоча. Якщо так, то в якому ключі? І як? І таке інше. Тобто, наразі наше завдання, щоб ми не хочемо виконувати роботу Human Radovich. Ми просто покажемо, що дивіться, ми готові до співпраці. Якщо ви готові або, скажімо так, виправляти свої помилки, або розширяти свої звіти, або робити більш об'єктивні розслідування, будь ласка, ми готові до контакту. Uh-huh. От, поки що тільки в такому ключі. І якщо цього буде мало, будемо вступати в переписку з іншими міжнародними організаціями, які будуть теж реагувати. Наприклад, той же Червоний Хрест. Червоний Хрест, тактика роботи Червоного Хреста від інших провізників в тому, що Червоний Хрест, він працює не голосно, в них є практика конфіденційного спілкування, і, скажімо так, в них їхнє КПД в тому, що вони працюють над звільненням людей без зайвого галасу. Human Rights Watch та Amnesty, у них навпаки тактика зворотня. Чим більше вони створюють шуму, тим більше їхній КПД. Інформаційні найманці. Ви саме так називаєте Amnesty? Так, тому що, з моєї точки зору, особисто моєї точки зору,
їхнє КПД, коефіцієнт корисної дії, значить в тому, що наскільки вони гучно працюють. Тому що якщо вони їх не чути і не видно, то відповідно їхнє фінансування може бути скоротити, тому що не ще організація, яка нічого не робить. А тобто так, тут ситуація як в шоу-бізнесі, чим голосніше ти про себе кричиш, тим більше до тебе привертають уваги, чи що? В принципі так, бо це є тактика цих двох міжнародних організацій. В принципі це правильно, тому що деякі закриті режими там держави, які не зацікавлені до такому розголосі своїх порушень в сфері прав людини, вони не зацікавлені в розголосі цих фактів, і тут виступає і Amnesty, і Human Rights Watch. І з моєї точки зору, якщо вони полюють виключно за, скажімо так, не славою, а розголосом, бо якщо збити паралелі з іділом, який відтінає голову своїм полоненим, то зараз людям, ну, це не теж звично, це інша норма, ну, воно вже цього чуло багато, і це не сильно людей зачепить. Mm-hmm. Плюс десь там далеко, в Сирії, це не дуже цікаво. А коли вже на території Європи це відбувається, і плюс робить влада, яка катує людей там без невинних, там робиться фотографії, які вони бідні, нещасні, то, що їх там катують десь там на підвалах, і забувають про те, що це є офіційні державні органи, і забувають про те, що є, скажімо так, зона, сіра зона для права, яка там взагалі повна безпреділ відбувається. І цим їм вигідно, бо вигідно в тому, що інформаційно краще боротися з офіційними органами, на які можна офіційно натиснути, ніж з якими бандюками, на яких немає ніякого спротиву. Скажіть, будь ласка, ну, в принципі, Amnesty International і Human Rights Watch – це доволі там серйозні організації і там авторитетні організації. Так. От, що чисто теоретично з їхньої сторони було правильним? Чисто теоретично з їхньої сторони було правильним якось збагатити свою методологію саме верифікацією. Наприклад, якщо ми говоримо про те, що вони знайшли 14 людей, які знаходяться начебто в цьому. Відповідно, зробити певні заходи стосовно 13 осіб з таємної в'язниці СБУ в Харкові. Так, в Харкові. Тому що йде акцентування, саме інформаційне акцентування на Харкові. Харкові, так. Вперше, вони мають верифікувати не тільки зі слів сепаратистів, а й, наприклад, зі слів офіційних органів влади. І дивитися не одну-дві людини, а всіх показати, кажуть, що було з ними зроблено і так далі, і тому подібне. Тому що якщо йде слова виключно сепаратистів, то фактично вони стають адвокатами сепаратистів. А співпраця з терористами-сепаратистами – це є, ну, це, по-моєму, неправильно. Як в будь-якому дослідженні будь-якого питання, має бути дві сторони медалі. Звісно. Я вам дякую за розмову, дякую за те, що було гостем нашої програми. Я сподіваюся, ситуація вирішиться і Amnesty International, також Human Rights Watch відреагують якось на цю ситуацію. Я думаю, що ми також і поспілкуємося з представниками цих організацій в наших програмах телеканалу «Чорноморська телерадіокомпанія». Сьогодні ж, нагадаю, гостем нашої програми був координатор проєктів Всеукраїнської молодіжної громадської організації «Спілка молодих політологів України» Олександр Верголяс.